Так а можно говорить, что Беларусь государство для народа? Чорт тебе у матері відає, що... Чорт тебе відає, що це за государство у нас. Китайцев набрали, да и кормят, так вот надо налог 5 миллионов, хата не моя, теперь газ надо, 31 рубль. Вот глядите, я 3 баллона взяла, так я взяла в понедельник 1. Ну, а на той раз ще более привезли, дорожіше, Ну. не думай. Хлопцы, говорю, На так той раз бабы, я, еще- так а як же брать, надо же, я в печи не буду каждый день есть, то надо на что морить. Кого стрелять? Говорить, кого стрелять, за кого голосовали, того и стреляйте. Мы тут ни при чем. Вот мне сказали ясно. Так а ви за кого голосували? За Лукашенко? А чого? А як чого? Ну, А і- за кого? А за кого голосовать? Он за того, що у газеті. То за це облізла вже будем. Да, за гэта А коли до його голосувати, мам? Гэта такая партия есть, так? А, И это- этот человек приезжал недавно. Добре, ми Да, розберемося Да. тут точно. Посчитаем. Все будемо знати, за кого Так что нам голосувати. зробить? И он І ти нічого не дасть, і той. пропонує конструктивні реформи. Він Програма Беларусь? мільйон нових працівних місць. Беларусью? Так, у Білорусі. Ну, То прийдуть сюди інвестори і зроблять наше сільське хозяйство поспіховим. Да. Є спеціальна програма, так. Бо Лукашенко не хоче нічого міняти, тому що Лукашенку все подобається. Тому що, Да, він уже пожизненно. ну, Він пожизненно. як А так чого можна? от ми ж не голосували правильно, я зразу так його любила, тепер вже все. А чого городські поприїжджають, на його бочки вернуть? Тихо, а війна буде? ой, не ведаю я, чи буде війна. А ну війна вже, з нашою владою війна йде вже. Ми ж з нею воюємо до цієї Ну, влади. нехорошо роблять, нехорошо. Знаешь, мы старые уже помрем, а я молодые, ще треба жити їм, правда? Щоб я нам спокійненько Ну, жило, щоб не боялася Гляди, кожен лягти і день сидіти. війна.